Вітаю всіх хлопці, з вами компанія Агрокраїни Дніпро. Хочу сьогодні показати по термостатах на МТЗ вам нового зразку TS109. Ось так вони виглядають. Це виробництво Райдер, Угорщина, непогана якість і дуже така цікава, приємна ціна. Вони коштують по 200 гривень штучка і бувають на різну температуру вони в нас. На 70 градусів. Так, давайте дивитися. Так, ось 70 градусів є, далі 80 градусів, 82 градуси і 87 градусів. Тому, друзі, підберемо то, що вам потрібно, так. Є також ще дорожчі в нас термостати, є повністю, які йдуть латунні, але там ціна десь 300-400 і, мабуть, і навіть буває і 500 гривень. Взагалі це замовлення нашого клієнта, так, вкратце хотів вам його показати. Тут ще в замовленні в нас датчик температури води МТЗ, ось такого плану, як ТМ100, але ось такою фішечкою, що він йде. Також є в нас в наявності, по ціні коштує 180 гривень. І ще тут в замовленні датчик, зараз тиску масла. Ось такий. З однієї сторони, не штуцер, так? І з іншої під фішку, тому що бувають ще такого ж плану, але з цієї сторони ось така ж сама пластмаска виходить. Цей під фішечку йде. Клієнт саме такий шукав. І в нас, в нашому магазині, це знайшов. Такий датчик коштує в нас 260 гривень. Ну і ще замовив термостат старого зразку на МТЗ, старий зразок на МТЗ і звичайний на UMZ. Ось такого плану він йде, повністю латунний. Так що, друзі, є різні в нас термостати, є різна мілочовка. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь і замовляйте. Дякую.